Ви вже вдома? Це черга на кордон, в якій ми не будемо стояти. Дивіться, чудесно. День добрий, пані Адамі. Ігор з тієї сторони. Маємо таку ситуацію, що колейка перед границею є несамовита. Также не знаю, чи якби мусили б чекати в колейці, то були б ми просто в середку ночі. І заміжами може спендити ту ніч по стороні українській і бути допіро утро. Рано може десь. Мені подобається. Реально, ну, як готель, знаєш, оці ямки, та, ти уявляєш, ти на цю або цю гору точно виходиш? Але ліс не видно. Дивишся, тому що там камера, світ, не треба такі. Ні, але я постараюся. Він дуже стильний. Він дуже розумний. Він усе понюхає, він не кусає. Жената який. Привіт. Трація в одному кутку. Ці три рухи, які були рівномірно. Мій табок чогось не був значений, якщо це було просто куржі з майонезу. Скажи, будь ласка, для туристів, в який час краще раву проїжджати? Для туристів, не для комерсантів, а для туристів. Тобто, у мене колеги каже, в першу чергу розвернулися і питають, може зранку, може вночі. Та, можна буде ще пікувати. Утро добре мені буває. 5 ранку. Що там повідає? Теж нічого не каже. Одним словом. Ти б себе зняв краще? Давай, дай мені камеру, я тебе зніму в тому профілі. Хтось проснувся, хтось дуже добре спав. Окей. Ігор був нечемний, і прикордонники його покарали, ставили віджиматися. Виїзд. 6,5 години. Якраз тут катались. Сонечко вийшло. Ми подорожуємо по Росточу Чортковому з польської сторони, але подорожуємо ми центральним Росточем. Їдемо чорт зна куди, а точніше на Шуми, на пороги, на річці Тани. Сподіваюсь, ми тоді назидемо.
Тримай! Переганяй! Юж, ціла дупа є мокра. Ти думаєш, що ти фоткаєш когось, а насправді фоткають тебе. Я хочу передати вам привіт. Вітання з польського Росточа від зубрів і лоші. Про лосів то ти про нас, я так розумію. Але його завжди можна, його і завтра вечором можна буде приглянути. Юрій, Руслав, да? Восьмий прийом. Алло. Ти-дам, тим-тим-тим-тим-тим. З похоронним не путайте. Я не хочу. Я не хочу, я так напишу. Тум-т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 ум. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Складно точно ні. Герой? Ну, до ноги зразу помог.
Так, душа може не бути. Чому? А як? Я хоч попробую. Весільного варіанту вже не буде менше. А що тут ризикувати? Ні, роздягатись якраз можна. Ну ладно. От він там замерзав. Збаченці. Є, щоб переїхати на ровері? Вони переходять на ровері, як деякі. Можна ваших пару слів на камеру? Ясно. Після тих гарячих ніг. Тобто ви вирішили зразу піддатись. Ясненько. Я приїхав. Ні, от такий у нас похід. Бело. Водно, бело. Причому водна частина теоретично ще не починалась. Почнеться завтра. Каякове. Каякове водно. Але сьогодні маленькі тренування. Почнемо з них. Нам надоїли ровери. Далі йдемо пішки. Сьогодні жовта розмітка. В Канаді. Будьте уважні. Експозиція. А, 2 секунди, це серйозно. Я й покажу. Викрили. Так, третя передача. Настало твоє время.
Ігор, ти не в ту сторону їдеш. Маленький оптиміст тримається, що може з тим, що вони націлено обіцяють до дороги братися. Якщо вони хоч на 30% виконають те, що вони обіцяли, то роки так три підряд, принаймні, знаєш, найнижча ланка впаде в ріг. Тож проблема не в середньопоганих дорогах, а в тих найгірших, там взагалі неможливо заїхати. Так закінчився наш перший день. Виїзд ранку другого дня. Які ваші відчуття? Якесь місце. А де? Ну, тут стане. В лісі, мені здається, нормально. Ну, біля дерева станемо сюди. Ні, ну ви можете ровери злучити. Ну, то воно залежить, ми будемо так зробити. Ви можете злучити на весь склад, на весь день. Та ми якісь кратки по дорозі направо, можна біля нього пустити? Просто потратити купу часу. Треба їхати 3 кілометри до магазину, якщо тут лишаємося. Позаристо накидав за яким до кінця. Ну, словом, що їдемо? Андух. Ні, ну, пройдітися просто в район. Як мінімум, що там. Перша половина дня закінчилась достроково. Прибігала на тій доріжці. Але вона дуже швидко. З мене щось на лиці. Вона дуже швидко втекла. І так дорога мститься. Клас. Активний відпочинок пасивізується. Вітаю вас, Невматері.
казала Ярина, що треба допити весь курс, тобто всю баночку. Що Ігор з тієї сторони. Доїхалишми, значить, зі сторони Юзефова до термальні гружні. Хочеш, щоб робити? Там часами там з два рази до року теж робимо, як сам. Jsem kopana. Proszę dla pani. Czekajte na. Dobra. Ale my zrazu powracamy. Ja nie wiem, co robimy. No na ten osób byli szły. Ну, молодець, тобі якраз виходить вже класно. Ну так, але ззаду легше зробити. Ззаду став легше. Дуже добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти зараз до нього гребеш, греби другим боком. Так. Тепер ти від нього гребеш. Йолки-палки. Пішли. За мостом зупиніться прямо на березі, якщо можна. Стараємося. Тобі треба керувати під мостом. Стоїмо. Зараз, Миш. Миш, бажай. Гриби від них. Все, вистачить, так. Проходимо. Тепер обходимо цю хрінь. Війшли, молодець. Так, там ще будуть пороги, зараз бачу. Хто б це міг бути? Зробила. О-о. Ну і знову дощ.
вдало. Мені прийшлося трошки полазити, обходити там якісь паркани і так далі. Я вас бачив тільки вже за тими місцями. Подирського мосту, там де сосни росли. Так, там дуже класно. Там дощ почав падати нам якраз. І там трава така, як теж кусок з високої. Ні, немає, де там сосни були. Як алея така, великі сосни вздовж цього. О, ти вже на відео знімаєш? Але я весь цикл не буду знімати. Ні, то ти знімай, дивись. Він дуже швидко, він миттєво починає розкладатися. Та ладно? А на що мені хімія в великому рюкзаку? Ну, бо я завтра їду, щоб хімія збереглася в тебе. Трохи вечірнього сонечка. Що передай мені камеру, це просто хім. Це не характерного для сьогоднішнього дня. О, це гарно. Оце не є твої звичайні квіточки. Я. Мамо, тато, дідо, баба, привіт. Я нарешті маю пару хвилин вам сказати привіт. Привіт. Ти не будеш пару хвилин привіт казати? Це мої друзі. Це теж мої друзі. Це кар'єр. Великий такий скан. Якщо ви хочете будувати кар'єру, приходьте до кар'єру. Кар'єру там на цвинтрі. Можна закінчити тут початок, там закінчити.
Музику треба, не треба. Там добре, якщо хто в глибину цієї щелини. Це тут буде було недавно, воно з'явилося по тому. Всім змінилось етнічний пейзаж, змінився після цих років. Вона живненька, що то вона така, знаєш, там є якась плівка на поверхні мінімально. Мікро чогось. Який трафік! Як світло стає. Зламі фільтри, які сьогодні. Зламі в справі виглядання 400 тисяч злотих. Ви бачите розточчя, і тут розточчя, і там розточчя, і воно все однакове. Дивіться, дуже цікаво. Східна. Що, може, це сніг? Чи ми не зробимо коло ближче до лісу? Чи є сенс аж сюди заїжджати? Є ж... А як ви думаєте, хто стежки на Україні будує? Поляки! Там південь. І там розточчя, і там розточчя. Там розточчя пагорба. А тут ми якби вздовж в долині річки Танев знаходимося. Тут воно плоске. Ляси Яновські. Національний парк. Гарні стежки бузенькі, якими ми трошки вже поподорожували. В принципі, так. Позавчора. Склероза. Не було. Гарно. Натка і Равця. Треба всі свої. До тебе лише. Ну,
містечко, ух ти. Він їх рендерить і якісь. Там є просто ліс. Треба добровольця, який їх буде забирати і ставити назад, коли ми будемо приїжджати. Добре. Стоп! Прямо. Туди. Стоп! На мене. Кар'єра, а з іншого боку кар'єру, до речі. Пропонує в момент заходу сонця, тобто 8:30 бути на кар'єрі. Виїжджаємо. Краще пізно, ніж ніколи. Я так міліцію мало не бігав. Іду, їду собі, махаю головою, не дивлюсь на дорогу, дивлюсь на мобільник, піднімаю голову, я виїжджаю з середньої смуги трохи на бік, поліцейська машина в мене їде. Я зразу чемно став, взявся на руки. Йдемо ведмедів туди.
дивись, тут я внизу катра спустя так посидів. Внизу, між ти. Ще декілька таких може бути. Що? Я тут я не маю досвіду як. Ти у нас досвідчений турист, покажеш? Град. Якщо хочеш себе уїжджаючого вдаль. Я тобі на зустріч поїду. Десь метрів 200 відійдь. Боже, я тобі поможу, а ти велосипед пострахіться. Де я відповідна? Ох, який. Слухайте, але він такими шарами, той туман, ви бачите? Це просто капець. Володя! Чекай, Володя. Присайся. Можеш стати на цю штуку ногами? Я розумію, що цукор, але нормально. Це взагалі поштівка. Просто поштівка. Інтересно, бо на екрані воно може виглядати чітким, а може бути затемнено. Просто вишиваєш килимок і на базар. Іронними мережами. Дивись, ви просто, ви тут не бачите того, що бачимо ми. Чого я тебе кликав? Ми маємо неймовірний пейзаж, там ми маємо неймовірний військовий цвинтар,
це озеро, це туман, це росточа. Це пане, там злива. Та розмита кромка хмари, то злива, яка йде, може до нас, може пройде. А, може пройде. Ну, вона туди. Так, та там вже тільки лісик, там вже нічого не буде. І виспались, приїхали, пообідали добре варениками і ще й вечором класно. Ну, день класний, бо планування добре. Чуєш, хвалять тебе? Ну, буває, буває. Заслужено, звісно. Їдемо додому. Я буду моделлю. Ой, там щось клеює, що таке. Можна ще раз, так? Блін, як тут не повертати, як постійно. Ліси дуже схожі на наші львівські. На гряду, на чортові скелі. Бетон такий, чи його так склало? Знаю, може військове якесь призначення було. Але вона довга. Такі штуки переважно військові. Такі бетонки. Поп'ємо води? Можна їхати. Є ще яблуко, пам'ятайте.
Кит. Просто сміття якесь. Ну там цілий поверх. Запах. Чим пахне? Такий гниль, не зрозуміло. Пану Гарніч. Ну, якось так називається ці назви. Масажі, чистий, особливо важливіше. Так, бач. Ну, ми розпочнемо. Хтось хрена не по дорогам. Вибачте за нерівний почерк. Воно все так коливається, хитається. Що тільки не піде, щоб ноги не мучити. Річка Солокія. Ми приїхали з джунглів, з лісу, і їдемо тепер вздовж Солокії асфальтовою дорогою. Сьогодні це для нас розкіш, асфальт. День грунтових доріг. Таке задуп'я, що я навіть в Польщі раніше і не бачив. Привіт, привіт! Щось сталося? Здоровенькі були, як справи? Що в мобільному? Довго. Я так руку не викручу. Отак. Так що, наближаємось до Гребенного. Звідли Росточа, четвертий день. Як справи? Класно. Сюди. Я затруднюся. Йой-йой-йой, такий великий хлопець. Кого
ти соромишся, Ярослав? Ніхто не звичайно. Я всі соромлюся, кожен розуміється в цьому. Ну добре, я теж буду соромитись. Це, звичайно, трошки дивно соромитися від тебе своєї компанії. Отак ми їздимо. Капець, вже четвертий день. Прийдемо крізь Ростовщину. Гарно. Якщо ви уважно подивитесь, то ви зможете побачити унікальне метеорологічне явище. Це хороша погода. Задниця. Ярослав. Головний кінема. Боже, як там його? Оператор нашої мандрівки. Ще трошки. Так перше їхати весь час, ми ледве встигаємо. Рушаємо. Я його боюсь. Савель. В неї, напевно, дуже холодні губи. Собаки барабах. Ігор без гальм Маркін навчився гальмувати. Я не гальмую, я колеса чищу. Та ладно. По нашому болоту. Справжнім велосипедистам шкода часу, тому вони... Ніколи не гальмують. Не гальмують. Чистять колеса на ходу, сплять на ходу, їдять на ходу. Ніколи його не буду вдома чистити, нема варіантів. Тут ми сьогодні будемо. Руська гребенна, перехід і черга з машин. Такий кут. Слухай. І ми тут поцілуємо. Ну, чому Ні, ну нормально, ми дуже швидко проїхали за годину, але подивіться, що робиться з того боку. Ну, по-моєму, один в один, так як було. Точно. Міряють, напевно, відрізають. І ці чуваки стоять, тут тусуються, продають. Так, на тому самому місці. В окна не заїхали, блін, ну ладно, заїдемо в окна. Прямо в окна іншим разом.